Варю в горизонті, на постоянці, у гонішкою. Якщо ти так кажеш теж, то це відео для тебе. Чому з ООНі не варто починати, чому постоянка не термін і чому горизонт це не те, що ти думаєш. Давай розкладати зварювання по поличкам. Чому для зварювання краще починати з рутилових електродів, а не з ООНі? Коли ти починаєш вчитися зварювати, головне відчути саме дугу, її горіння, стабільність та тримати довгий шов. І от рутилові електроди – ідеальний варіант. Вони легко запалюються, дуга м'яка й стабільна, і шлак легко відбивається. Це дозволяє новачку зосередитись на техніці. А от ООНі – це більш для досвідчених. Вони примхливі, важко запалюються, потребують правильного зберігання, іноді прокалюють. Шлак в'язкий, дуга більш агресивніша, якщо з них починати, буде більш розчарування, ніж навчання. Чому рутиловими електродами варять з відривом і чи це корисно для новачка? Одна з ключових технік при роботі з рутиловими електродами – це зварювання з відривом або коротким швом. Вариш кілька сантиметрів, відірвав, запалив знову дугу. Це не просто стиль, це навчальний інструмент. Ти вчишся контролювати дугу, розвивається чуття руки і відстані. Кожен шов, як мінімум, вправ, запалив, відірвав, подивився, проаналізував, пішов далі. До того ж, рутиловий електрод дозволяє знову легко запалити дугу, бо шлак не ізолює кінець як у ООНі. Це дає можливість багаторазово тренуватись без зайвого стресу. Профі можуть вести без відрив, але для навчання відрив дає шанс перевірити себе на кожному етапі шва. І саме з рутиловими електродами це найзручніше. Дехто в коментарях пише «варю на постоянці», але правильно технічно зварюю на постійному струмі. Постійний струм – це DC. Постоянка – це народний сленг. Він точно не передає, про що йде мова. У зварюванні важливо відрізняти постійний струм DC, коли зварювальний струм тече в одному напрямку, і змінний струм AC, коли струм змінює напрямок до 50 разів в секунду, тобто 50 Гц. Тому, коли хтось каже постоянка, він має на увазі зварювання на постійному струмі. Але технічно грамотніше вживати правильний термін, особливо, якщо хочеш розвиватися в темі професійно. І ще одне. Електроди з різними типами покриття, такі як кисле покриття, основне покриття, рутилове, целюльозне, рутилово-целюльозне, можуть зварювати на різних типах струму, як на постійному, так і змінному, зворотної полярності чи прямої полярності. Дивись на упаковці в характеристиках. Ось вам рутилово-целюльозні електроди, які зварюють на всіх видах струму. AC, DC, плюс, мінус. Нижнє положення шва – це деталь. Лежить шов зверху. Горизонтальне положення шва. Шов проходить по вертикальній стінці. Тобто горизонтально, але на вертикальній площині. Тому казати горизонт, коли зварюєш внизу, неправильно. Це вводить в оману новачків і навіть інспекторів-екзаменаторів. Правильно, якщо вариш зверху, це нижнє положення. Якщо зварюєш горизонтальний шов, це горизонтальний шов на вертикальній площині. Якщо зварюєш на вертикальній площині знизу до верху або зверху до низу, це вертикал. Якщо вариш над головою, це стильове положення. Чому краще вчитися на професійному зварювальному обладнанні, чим на одноручці із магазину? Бюджетні апарати з однією ручкою регулювання – це компроміс між ціною і функціональністю. Там ти точно не контролюєш напругу чи струм. Тобі просто пощастило або ні. І якщо щось не так, то незрозуміло, в тобі справа, в електроді чи в зварювальному апараті. На професійному обладнанні все ж інакше. Точні налаштування струму, хороші характеристики запалення та утримання дуги. Це дає можливість зосередитись на головному, на техніці зварювання. Навчаючись на якісному обладнанні, менше помилок, швидше прогресуєш, менше розчарувань. На одному із минулих уроків ми розбиралися із полярністю. Зворотна чи пряма, яка краще для навчання. Я прихильник особисто зворотної полярності для учнів, для новачків. Що пропонують нам різні зварювальні апарати? Давайте подивимося хоча б на цьому. І так, перший – Фроніус. Що у нас тут? Мінус. І затискач на заготовці. Тобто виробник рекомендує зварювати на зворотній полярності.
Так, Патон. Характеристика в інструкції. Патон рекомендує електродотримач приєднувати на червоненький оцей контакт. Що це в нас? Плюс. Зворотна полярність. Тут у нас побутовий апарат, не буду називати марку. Плюс у нас на заготовку, мінус на електрод. Пряма полярність. Тобто виробник рекомендує зварювати на прямій полярності. Це рекомендації для побутового апарату, який є у кожного починаючого зварника. А ми знаємо, що пряма полярність менш стабільна, чим зворотна. Робіть висновки. Зварювання штука серйозна, але без гумору нікуди. Тому, якщо ти також казав постоянка або горизонталь у просторі, нічого страшного, тепер ти знаєш, як правильно. Починай з рутилу, нормального інвертора, не обов'язково за всі гроші світу, тренуй відрив, і з часом погоні тобі будуть не страшні. Це як перша машина з автоматом і парктроніком. Не для гонок, а для того, щоб навчитися їздити. І їздити з кайфом. Якщо тобі було корисно, підписка, лайк, комент. Нехай дуга буде стабільна і шлак відбивається з першого разу.